Українські дорожники неправильно ремонтують шляхи. Такого висновку дійшли австрійські аудитори, які перевіряли якість робіт на Київщині. Там, де треба просто задути тріщини, ми латаємо ями або навіть повністю відновлюємо дорожне полотно. І навпаки. А все тому, що «Укравтодор» не володіє інформацією про стан доріг і немає єдиного алгоритму визначення, яку ділянку дороги ремонтувати, яким методом. Тож державні мільйони витрачаються, а доріг нормальних в країні немає. Погані дороги в Україні – наслідок неправильного вибору способу ремонту дорожнього полотна. Основна проблема – відсутність визначення методу ремонту і виборів матеріалів. Взагалі відсутні стандарти. Міністерство інфраструктури іноземців почуло. Кажуть, без комплексної реформи дорожнього господарства ситуацію не змінити. У міністерстві хочуть позбутися монополії «Укравтодору», який і ремонтує, і перевіряє, викорінити корупцію та ввести цільове фінансування доріг. «Укравтодор» залишиться лише замовником робіт, а виконавцем і контролером будуть незалежні компанії. До Верховної Ради вже подали законопроект, який передбачає передачу місцевих доріг, коштів на їх утримання і техніки для обслуговування місцевій владі. Окрім того, планують створити державний дорожній фонд, який забезпечить цільове та стабільне фінансування ремонту доріг. Минулого місяця вже ліквідували підприємство «Автомобільні дороги України», а ще заборонять рух машин, які перевозять більше 11 тонн вантажу. Міністр переконаний, українські дороги розбили перевантажені фури. Більше 11 тонн нагрузка на вісь не буде. До мене приходять табуни людей, які кажуть, от в Європі 12, десь там. Я вибачаюся, в Європі подушка дорожня 70 сантиметрів. У нас, дай Бог, 30. Дай Бог.